горы? До горы, да. І начали. Піднімемо очі до гори, і ви побачите себе з іншого ракурсу, під іншим кутом зору. І ми говоримо про те, що часто для того, щоб здобути ці нові ідеї проривні, то варто подивитися навіть на ті ж самі речі під новим кутом зору. Давайте підемо в інше місце, пройдемо. Я вам покажу наш коворкінг. У нас є свої різні турнікети. Це система розроблена таким чином. Подождіть, стоп.